Добрий вечір, знову п'ятниця і знову в гостях мер нашого міста, який відповідає на ваші запитання. Добрий вечір, Юрій Кирилович. Добрий вечір, Славутичани. Як завжди, дякую вам за вашу активність, за те, що ви задаєте свої питання і спробуємо дати на них максимально відверті і чесні відповіді, а те, що не будемо знати, обговоримо. Ні, понял. У Чернігові не дають сигнал відбою повітряної тривоги. Може, у нас варто відмовитись? Бо багато користуються смартфонами, де СНС надсилає повідомлення навіть на кнопкові телефони. Дивіться, я не розумію, в чому проблема сигналу відбою повітряної тривоги і кого це так навантажує. Мені, наприклад, більш важко відчувати сигнал повітряної того, що є повітряна тривога, сигнал... тому що він дуже наполегливий і він справді довгий. Але тут ключове треба розуміти, ми маємо централізовану систему оповіщення. І вона має бути вимкнена, вона має бути в працездатному вигляді, але керується вона з обласного штабу ДСНС, і вони її включають, навіть не ми включаємо. Тому ми не впливаємо ні на включення, ні на виключення сирени повітряної тривоги, і вимкнути його не можемо. Але ще раз повторюю, я не бачу в цьому великого сенсу, чому в якихось містах не включають відбій повітряної тривоги. Ні, я теж не розумію. Не розумію, чесно кажучи, яка перевага в тому, що ми не будемо його включати. Відбій – це сигнал, що магазин відкрився. Відбій – це сигнал, що, слава Богу, в Славутичі все спокійно після цієї повітряної тривоги. Чи будуть надходити кошти від Є-допомоги від міжнародних країн до це 2200 гривень кожні 3 місяці нашим славучанам? Я сама пенсіонер, дитина інвалід. Чи призначена нам ця допомога? Коли виплачувати, якщо так? Ну, дивіться, є декілька фондів, які виплачують матеріальну допомогу українцям сьогодні. Чи то внутрішньопереміщеним особам, чи людям, які в складних життєвих обставинах знаходяться, чи людям з інвалідністю або багатодітним, різним категоріям населення. Давайте ми краще зробимо наступному тижні ефір з нашим управлінням соціального захисту, і вони розкажуть про всі допомоги, які існують, не лише державні, не лише які йдуть через саме управління, а взагалом через банки, через фонди, куди можна подати заявку, де її розглядають. Хто на неї має право? Обговоримо це, бо це дуже широке питання. Ми точно його з вами, як не фахівці в цьому напрямку, не прокоментуємо сьогодні. Тому на наступному тижні пропоную такий ефір зробити. Нема питань. Якщо можливо, можна ли освітлення включати не в 20:00, а раніше, 19:00, темніє раніше? Приймається в роботу ця пропозиція, абсолютно погоджуюсь з тим, що ми маємо переключитись на більш раннє включення, тому що вже темно. Вже темно, ми його включаємо для того, щоб було більш комфортно, зручно повертатись додому до комендантської години. А ще є додаток, а також включати з 5 до 6 години. Ну, є ранішня електричка, електропотяг до Чернігова, ті, які на інтерсіті ранішні хочуть встигати, то, мабуть, варто його залишати. Так, в нас немає сьогодні потягів до Чорнобильської станції, які зазвичай були, і люди масово в цей період часу були на вулиці, але є ті, хто зранку хоче доїхати до Чернігова або навіть далі до Києва. Тому ми це залишимо. А з 19-ї будемо включати. А коли повернуться таблички з назвою кварталів та номерів будинків, у нас багато переселенців, які не орієнтуються по місту, де який квартал. Таблички повернуться після війни, після завершення війни або гарячої фази війни, коли ми будемо розуміти, що загроза повторного вторгнення з боку Білорусі на нашу територію її немає. Сьогодні ця загроза існує. Вона невисока, ми моніторимо ту ситуацію, яка є на кордоні, але вона залишається стабільно напруженою. Тому таблички ми поки що повертати не будемо. І тут, бачите, є два питання, які протирічать один одному. Бачите, спрацювала сирена, спрацював в тестовий режим ДСНС, будь ласка. Відреагуйте, відреагував. Працює. Система працює, смартфон спрацював. Тому коли ми кажемо про таблички і внутрішньопереміщених осіб, які не орієнтуються, Google Map ніхто не відміняв, можна відкрити, і там всі таблички є. Вони ще поки що в старій інтерпретації назв кварталів, але орієнтуватись можна. Таблички повернемо тоді, коли це буде дозволено з тої ситуації військової і безпекової, яка буде навколо міста. І питання таке, може, не до вас. На камеру ліки привозять, все гарно, але як підеш у лікарню, то там немає ні анальгіну, ні ношпи, ні спірту. І керівники облздрава казали, що можна привезти ліки, отримати їх у Києві.
Я зрозумію, далеко їхати, але ж безкоштовно. Чи не їздять наші? Наші їздять. Гуманітарні склади мають запаси ліків, але зрозуміло, що не всіх ліків. Саме ті, які називались препарати, вони справді є в дефіциті в гуманітарній частині, та, яка є безкоштовною, де їх можна взяти і роздати людям. А ці ліки ми маємо купувати за власні кошти в наших аптеках. Тому, коли ми кажемо, що привозять гуманітарну допомогу або благодійну допомогу, ми тепер вже знаємо, що в цьому є різниця, тому нам переважно привозять благодійну допомогу, то це дороговартісні ліки, ліки для важких захворювань, ті, які справді і ми купувати не можемо, бо це дуже дорого, і людям дуже дорого. А такі прості ліки зазвичай в гуманітарну благодійну допомогу останнім часом вже не потрапляють. І те, що є на складах, на жаль, теж не включає в себе весь перелік. Ну, це неможливо забезпечити всіх всім необхідним. Все, що є в нас на складах в Славутичі, все, що є на складах в обласному штабі, все воно в доступі. З періодичністю раз на тиждень-два ми буваємо в Києві, забираємо свої замовлення з того переліку, який є в наявності, і даємо можливість славутичанам через лікаря отримувати також ці медикаменти для себе в разі необхідності. Але ті препарати, які ви назвали, ну, на жаль, вони є в дефіциті саме в цій частині. Вони не є дефіцитними в наших аптеках, їх можна просто купувати, зрозуміло, що на це треба витрачати кошти. Але безкоштовного життя ж не буває. І про плітки. Пішла брехня по селу. Зачем коментувати сплетні? Гарне питання. Ми, здається, цю рубрику з цього і починали. Да. Навіщо ми взагалі це робимо? Мабуть, треба повторити. Да, бо ми дуже, дуже здивовані тим, як ставляться до нас в країні-агресора навіть наші родичі. Як вони реагують на те, що відбувається в нашій країні. І вже пройшло більше 200 днів з повномасштабного вторгнення, а там нічого не змінюється, ми не можемо їх переконати. От саме для цього ми розглядаємо плітки, ми їх обговорюємо, ми їх аналізуємо. І наше завдання не відповісти, так чи ні. Да? От є така плітка. Це правда чи неправда? Ми їх аналізуємо з точки зору, а взагалі, чи це просто люди поговорять зібрати? Чи можливо да. Це? Чи це можливо хтось навмисно такі плітки? Хтось це придумує. Хто вигодонадобувач таких пліток? Хто вигодонадобувач? Фактично пліток, але ці плітки називаються дуже яскравим, зрозумілим словом, пропаганда. Про те, що в Україні нацисти, їх треба знищити. Да? Це ж не є правдою, але ми маємо це обговорювати. Від найпростішого побутового рівня до великого геополітичного рівня. Тому ми розглядаємо плітки не тому, що нам нема про що поговорити на телебаченні з Олександром Олексійовичем. Ми їх розглядаємо для того, щоб спонукати вас, аналізувати, спонукати вас, критично мислити не лише славутичські плітки, а рухатись далі на рівні країни, на рівні геополітичному. А чому саме така інформація? А хто має від того зиск, що ця інформація з'явилась? На кого вона направлена? Хто може бути автором цієї інформації? От для цього ми обговорюємо плітки. І разом з тим даємо додаткову інформацію, бо інколи люди питають, чи правда, що це так? Це найпростіша відповідь. Як було в минулому ефірі у нас з магазином «Простор». Да, це просте вулиці. Питання, чи так, чи ні? Ну так, да, інша компанія виграла цей конкурс на оренду, вона буде іншою. Це не є плітка, яка має вигоду на дощі. Це просто інформація, яку славутичани не мають. І через обговорення цих пліток ми її додатково даємо. От така буде відповідь, друзі, ми будемо продовжувати це робити. Ми не миємо кості, як кажуть, коли обговорюємо плітки. Ми їх розбираємо, аналізуючи, чому так, і відповідаючи на питання. Ми чули, відтепер діяльність проросійських політичних сил в нашій країні остаточно заморонена. Є рішення суду, якоби. В тому числі і ОПЗЖ. І що тепер буде з депутатами від ОПЗЖ на місцевому рівні? Ми ж їх обирали. Справді є рішення судів по забороні проросійських партій. І це логічно, це треба розуміти, що діяльність цих партій привела до того, що ми маємо сьогодні в нашій країні. В тому числі. А як обговорюють сьогодні в політикумі саме країни-агресора, то це є одна з ключових причин. Тому що в них було враження, що тут, в Україні, можливо, їх чекають взагалі. Чекають, що, дивіться ж, яка підтримка проросійських партій. Да. Все, ми вас тут чекаємо і мріємо про це. Да. А господин Медведчук мав бути президентом, мабуть.
Ну, не знаю, то вже їхні плани, ми в них розбиратись зараз не маємо часу, ми маємо перемагати в цій війні. Тому заборона проросійських партій абсолютно логічна. А щодо депутатів з проросійських партій, діяльність яких заборонена. На місцевому рівні їх діяльність, можливо, буде зупинена, тому що є відповідний законопроект від Кабінету міністрів про призупинення діяльності депутатів місцевих рад, які обрані саме від проросійських партій. Це одна історія, вона не стосується депутатів Верховної Ради, бо для того, щоб скласти повноваження їм, треба зміни в Конституцію. Це неможливо наразі зробити під час воєнного стану, бо зміни в Конституцію не допускаються. А щодо місцевого рівня, то таке рішення може бути. Щодо Славутища, в нас є рішення міської ради про відсторонення від роботи тих депутатів, які представляють інтереси проросійської партії ОПЗЖ. Саме які представляють інтереси. Є членами партії або членами фракції цієї партії. От і все. Ми діємо зараз в такому правовому полі. Буде закон про складання повноважень проросійських партій, буде відповідне рішення. Найскладніше в цьому законі було в законопроєкті, який наразі є в Верховній Раді, це що робити тим міським або селищним сільським радам, де більшості не буде для прийняття рішень зовсім. Рішення є цьому, вводиться військова адміністрація до наступних виборів. Тобто буде призначена державна адміністрація на таких територіях. Але наразі закон тільки розглядається, він ще не прийнятий, буде його прийняття, ми будемо його тоді обговорювати з вами. І ще одне, ми чули, вам дуже важко буде на відповідати. Ви грибник чи ні? Я грибоїд. Грибоїд, так, да. Не грибозбирач. Насправді з задоволенням збирав гриби, коли це було можливо, навіть з метою просто подихати свіжим повітрям і побродити по лісу. Ну, це перша частина. От учора ми чули на ринку, що зросла кількість розтяжок нових, так чи ні? По-перше, ми не ведемо облік розтяжок. Да, ну, якщо так, жартом на жарт відповідати. А насправді, нагадую всім нашим славутичанам, всім, хто нас слухає, заборонено відвідування лісів в нашій прикордонній зоні. Ми не маємо права туди заходити в цей період. Бережіть себе, не варто ризикувати, рахувати розтяжки, чи стало їх більше, чи стало їх менше. Хай цим займаються військові, ті фахівці, які в цьому розбираються. Про те, що якісь додаткові розтяжки з'явились, мені не інформували, такої інформації підтвердити я не можу, але ще раз наполягаю на тому, що не варто ризикувати своїм життям і заходити в ліс в цей період. Ну, давайте цей грибний сезон хай пройде без нас, да, і будемо сподіватися, що в наступному році все буде добре, а грибів буде набагато більше, і всі, які з цього року ми не зібрали, зберемо в наступному році. Хай гриби будуть більше, як в Карпатах, до 5 кілограм виріс. Мабуть, його ніхто не збирав года 3. Все. Дякую вам. Чекаємо від вас ваших запитань у Google формі, адреса ну, в описі до цього сюжету або в коментах, будь ласка. До наступної п'ятниці. Дякую, Юркович. Дякую славутичанам, дякую за вашу активність. Задавайте свої питання, ми з задоволенням будемо на них давати або шукати відповідь. Дякую. Дякую.